Доброго дня. На часі новини. У студії працює ведуча Ірина Аріон. 60-річний житель обласного центру загинув в аварії, яка сталася сьогодні близько 7 ранку поблизу села Рожичанка Хмельницького району. Про це повідомила прес-секретар обласної поліції Інна Глега. За її словами, хмельничанин перебував за кермом автомобіля УАЗ. Він зіткнувся з вантажівкою, яка розверталася. Деталі дорожньо-транспортної пригоди встановлюються, повідомила Інна Глега. Новий мурал довжиною 150 метрів з'явиться у Хмельницькому. На вулиці Кам'янецькій його наразі малюють студенти Вищого професійного училища номер 25. Завершити планують до Дня міста. Висота стіни, яку розмальовують студенти, майже 2 метри. Над таким масштабним проєктом діти працюють вперше, каже майстер виробничого навчання Любов Шаля. Це великий досвід, і потім вони можуть заробляти цим, і це вже їхня практика, яку вони можуть застосувати далі в своєму професійному житті. Це велика можливість гарна попрацювати і навчитися робити великі об'єкти. Тому що одне діло працювати, коли ти працюєш на мольберті, тобто станковий живопис, невелика робота, а це зовсім інші масштаби. Зовсім інші масштаби, зовсім інші можливості себе спробувати. Тому вони задоволені, вони хотіли, це ми відбирали кращі з кращих, і вони прям всі хотіли дуже. Міська рада замовила таку якби, роботу. До Дня міста ми готуємо цей проєкт, надіємося, встигнемо. Дай Бог, щоб була погода і сили, і плануємо завершити цю роботу і до Дня міста, щоб була прекрасна ця стіна. Більше про це ми розповімо у наступних випусках новин. 61-річна соціальна працівниця Зінькова Віньковецького району Ніна Тимцесь опікується над 20 самотніми односельцями. До кожного свого підопічного жінка навідується щонайменше двічі на тиждень. Але за потреби приходить і щодня. Вона найстарша із 5 соціальних працівників Зінькова. Ну, 14 то так, а це вже 20 було, 18. Це тяжко, натяжка дуже велика. У мене ще дві людини таких, що я до них так, як вам розказувала. Бо вже каже начальник, що вже 20 чоловік скажуть, на ти як годна їх обійти тих 20. І ще одна просить, візьми мене 21. Зіньківський сільський голова Анатолій Кедись каже, соціальних працівників у селі не вистачає. На 1978 жителів у Зінькові 317 пенсіонерів. Враховуючи ту ситуацію, яка у нас складається зараз в населеному пункті, я думаю, що це не тільки в нас, в зв'язку з міграцією молодого покоління, яке сьогодні їде на заробітки до Європи, в різні країни, в селі залишаються люди похилого віку. І є от категорія людей, які дійсно потребують щоденного догляду допомоги. І от дякуючи таким працівникам, от як Ніна Іванівна, у нас є всім іншим працівникам соціального захисту. Ми сьогодні це проблема цього населення, це проблема і сільської ради. Це і забезпечення дровами, і постійний догляд. І от, дякуючи цим людям, це набагато облегшує нашу працю. Сюжет про соціальну працівницю, яка обслуговує чи не пів села, ви побачите в наших наступних випусках новин. Хмельницький регбійний клуб «Буревісник» став чемпіоном України серед гравців 2007 року народження та молодших спортсменів. Тренер «Буревісника» Олександр Мігунов повідомив, змагання відбувалися в місті Ірпінь Київської області. 12 команд боролися за звання чемпіона. Хмельничани вийшли у фінал, де за золото суперничали з Одеською дитячо-юнацькою спортивною школою та перемогли з рахунком 25-5. Третє місце в чемпіонаті України посів клуб «Антарес» Києва. 73 гонщики України віком від 9 років до 63 змагалися на Кубку України та відкритому чемпіонаті області з мотокросу. Відбувалися змагання на околиці Кам'янця-Подільського, де 3 роки тому облаштували мотодром. Хмельницьку область представляли 24 спортсмени з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Шепетівки і Славути. За перебігом перегонів на мотоциклах стежила Світлана Поробок. У
Учасники Кубка України та відкритого чемпіонату області з мотокросу змагаються в шестих класах. Перший для учасників 9-12 років на мотоциклах із об'ємом двигунів 65 кубічних сантиметрів. Наступний – 12-14 років на машинах із двигунами 85 кубічних сантиметрів. Третій клас Open або ж відкритий для гонщиків, котрим виповнилося 16. Четвертий MX, в ньому можуть змагатися професіонали, котрі мають спортивні розряди і звання. Єдина вимога до учасників цього класу, аби об'єм двигуна мотоцикла не перевищував 250 кубічних сантиметрів. П'ятий клас аматори ділиться на два – хобі для новачків та майстер для більш досвідчених мотоциклістів. Останній клас – ветерани. Залік у двох вікових групах – 40-50 років та 50 і старші. Саме перегони аматорів та ветеранів, каже головний суддя змагань, найбільше цікавлять суддівську колегію, бо в цих класах є кандидати в майстри спорту та майстри спорту міжнародного класу. У нас основні класи – це аматори і ветерани. Решта класи – Open, квадроцикли, 85-65 – це вже класи побічні, які не приймають участі, скажімо, в цьому кубку серед аматорів і ветеранів. Так звані класи підтримки. Серед ветеранів спорту віком 40-50 років змагається неодноразовий чемпіон України та СРСР, майстер спорту з Хмельницького Олег Козловський. Я був чемпіоном України десь приблизно 7 разів ще в Радянському Союзі. В прошлому році теж зайняв перше місце по ветеранах. Це хобі, воно в крові. Його просто звідти ніяк не викреслиш. Просто хочеться. Розпочали ж боротьбу аматори і ветерани із міксованого класу хобі та майстер. В об'єднаному заїзді хобі-майстер найбільше представників нашої області – 11. Вони представляють Хмельницький, Кам'янець-Подільський та Шепетівку. Серед гонщиків з класу хобі переміг кам'янчанин, організатор змагань Олександр Полатайко. Олег Козловський став срібним призером серед ветеранів молодшої вікової групи. Він поступився львів'янину, майстру спорту Олегу Скрипнікову. Ще один хмельницький ветеран Віктор Будрик, який мав перегони в групі 50+, посів третє місце. У класі майстер виступало одразу кілька представників нашої області. Хмельничанин Павло Думанський переміг, Ярослав Білявець посів друге місце, Володимир Ліпчук з Шепетівки став третім. Головний суддя каже, траса не з простих. Вона відповідає усім вимогам проведення Кубку України. Організаторам, звичайно, що титанічні зусилля прикладені для того, щоб цю трасу привести у відповідність до проведення змагань Кубку України. Трасу готували на громадських засадах кам'янчани Олександр Полатайко та Олександр Уточкін. В цьому році готувались майже 2 місяці. За останнє будівництво пересипали 160 тисяч тонн землі. Перші після 17-річної перерви змагання з мотокросу в нашій області провели поза торік. Начальник управління молоді спорту Хмельницької облдержадміністрації Володимир Клімов каже, мотоспорт треба відроджувати. Повертаємо мотокрос на нашу Хмельницьку область. Ми 3 роки назад з ними започаткували, відновили змагання з мотокросу у нас на Хмельниччині. В Кам'янець-Подільському проходять 3-тє змагання, а в місті Хмельницькому – 2-й. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини «Поділяцентр». І на цьому ми завершуємо випуск. Більше з новин з життя області дивіться о 17-й годині.